Вітаю з вами новини на відкритому. У студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події четверга на цю годину далі у випуску. Один вже вдома, інший у тяжкому стані в реанімації лікарні імені Мечникова. Двоє робітників міськсвітла випали вчора, 9 лютого, з люльки, коли в їхню автовишку врізалася вантажівка. Обидва чоловіка були пристебнуті, проте зіткнення було сильним, тому один страхувальний пасок не витримав, і 38-річний електромонтер впав з 10-метрової висоти. Постраждалих доправили до лікарні, в одного діагностували забій передньої черевної порожнини, надали допомогу і відправили на амбулаторне лікування. Водночас іншого без тями обстежили, зробили томографію і передали в операційну. У нього черепно-мозкова травма та забій головного мозку. Численні переломи. Зараз його стан залишається важким. Він на апараті штучної вентиляції легень. Планується подальше лікування у відділенні інтенсивної терапії, гемотрансфузія і подальші заходи для відновлення його стану. Доки пацієнт перебуває в реанімаційному відділенні, зазвичай ризики для життя завжди є. Травма досить важка. Згоріла заживо. Вночі приблизно о першій рятувальники отримали повідомлення про пожежу на житломасиві «Тополь-3» Дніпра. Там горіла квартира на 5-му поверсі багатоповерхівки, двері були зачинені. Тож ДСНСникам довелося вирізати їх, аби потрапити всередину оселі. Полум'я знищило домашні речі, меблі та понівечило стіни. З вогнем боролися 19 надзвичайників. Загасили полум'я за 10 хвилин. У квартирі рятувальники виявили тіло жінки. Врятувати її не вдалося. Адресою було встановлено, що горить квартира на 5-му поверсі. Рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. На місці пожежі було виявлено тіло жінки приблизно 75 років. Пожежа була ліквідована о 1:06. Площа пожежі складала 30 м². Умовного ворога знешкодили, спільні дії відпрацювали. На Дніпропетровщині пройшли міжвідомчі навчання силових структур на режимних об'єктах. У них взяли участь підрозділи СБУ, Збройних сил України та Нацполіції. За легендою, декілька ворожих диверсійних груп збирали розвіддані про військові частини, використовуючи безпілотні літальні апарати. А також намагались приховано проникнути на територію для вчинення серії підривів. Тренування пройшли в умовах максимально наближених до реальних. Військовослужбовці підрозділів Збройних сил України блокували спроби диверсантів здійснити мінування, а бійці Центру спеціальних операцій АСБУ знешкодили умовні ворожі групи. За підсумками навчань, координаційна група ретельно проаналізувала кожен їх етап, відзначила належний рівень підготовки залучених підрозділів до виконання завдань за призначенням, а також надала додаткові рекомендації щодо відповідних алгоритмів дій. Плюс 2420 нових коронавірусних хворих за добу зафіксували на Дніпропетровщині. 370 людей хворобу подолали, про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше заражених у Дніпрі, Кривому Розі, Павлограді, Кам'янському, Тернівці та Вільногірську. Як у нашому регіоні, так і в Україні цифри захворюваності йдуть вгору. За попередню добу корону діагностували в майже 42 тисяч українців, кажуть у МОЗ. Складна ситуація з розповсюдженням недуги у Києві, Одеській, Харківській, Житомирській, Львівській, Хмельницькій та Рівненській областях. Нині на ковід хворіють практично 590 тисяч українців. На добу стаціонари, де їх лікують, використовують 145 тонн кисню. Протягом 2 місяців регіони отримують понад 200 кисневих станцій, найбільше – 16, відправлять до медзакладів Дніпропетровщини. Зараз заклади охорони здоров'я отримують та встановлюють нове кисневе обладнання. 105 кисневих станцій будуть доставлені в регіони протягом лютого, ще 120 – у березні. Станції генерації кисню були придбані за кошти держбюджету для забезпечення роботи палат інтенсивної терапії та реанімаційних відділень. Одна така станція може виробляти до 500 літрів кисню на хвилину. Компенсація після щеплення. Кабмін прийняв рішення виплачувати відшкодування українцям, які мають ускладнення після імунізації. У випадку смерті людини компенсацію отримають його родичі. На виплату можна розраховувати за умови, якщо встановлена інвалідність, що виникла через використання антикоронавірусного препарату чи вакцини. Відтак, якщо ускладнення після щеплення отримала людина з інвалідністю першої групи, вона може отримати до 1 000 000 гривень. У випадку смерті після вакцинації родині померлого виплатять майже 2 мільйони гривень. Компенсацію призначатиме Міністерство охорони здоров'я.
На Дніпропетровщині з початку 2022-го зменшилися розміри субсидій. Все через те, що область вийшла з червоної зони, кажуть в обласному департаменті соцзахисту населення. Коли регіон був червоним, за законом громадяни отримували на 50% більше виплат від зазначених. У помаранчевій та жовтій зонах нарахування субсидій зміцнюються без такого збільшення. Січня місяця ми вже в помаранчевій зоні, і тому відбулося повернення до затверджених соціальних нормативів. Тому всі громадяни Дніпропетровської області відчули невеличке, проте зменшення на 100-200 гривень житлова субсидія зменшилася. І це дуже багато питань, я б хотіла, щоб мене почули. Ніхто нічого не відрізав, повернулися до попередніх нормативів, які саме і завжди були. Із басейном та дитячим майданчиком. На лівобережжі Дніпра капітально реконструюють садочок номер 379. До початку робіт приміщення стояло занедбане понад десятиліття. Підрядники розповідають, за проєктом тут повністю замінять комунікації, проведуть теплоізоляцію із оздобленням фасаду, встановлять енергозберігаючі вікна, двері, а в ігрових кімнатах облаштують теплопідлогу. Нині ремонтники демонтують покрівлю та встановлюють вікна. Завершити роботи планують до кінця 2022-го. Реконструйований садочок зможе прийняти 220 діточок. На території садика буде футбольне поле, буде баскетбольне поле, також буде зона цього басейну. Тобто даний садик буде максимально благоустроєний для того, щоб діти вчились і займалися. Буде утеплення пола частично, також будуть утеплені стіни. В дальнейшем будут установлены кассеты. И также внутри будет максимально все утеплено. Молодь за чисту планету. У Дніпрі двоє учнів ліцею інформаційних технологій створюють шпіона за сміттям. Це GPS-трекінг, який має відслідковувати, куди саме потрапляє сміття з контейнерів та центрів переробки. Зараз юні винахідники працюють над 3D-моделями пристрою та шукають спонсорів, які профінансують проєкт. Спілкувався з хлопцями наш Олександр Тущенко. Ідея відслідковувати, куди саме доставляють сміття, у Андрія та Тараса народилася спонтанно. Хлопці з дитинства привчали сортувати непотріб. Та коли вони завітали до центру сортування сміття і запитали, куди саме доправляють пластик і папір, в інформації їм відмовили. У хлопчиків закрався сумнів, а чи справді сміття переробляється? Ми перевіряємо то, реально ли відбувається саме переробка і так далі, тому що лично у мене є деякі підозріння, що великі компанії, наприклад, можуть це робити для піару, для реклами. Тобто, насправді, може не відбуватися сам процес переробки, але для того, щоб як-то комунікувати з своїми покупателями, вони просто проводять такі акції. Тож вже два місяці хлопці працюють над концепцією GPS-трекера – пристрою, який має показувати маршрут сміттєвозів та відслідковувати власне долю сміття. Кажуть, їхній шпіон за сміттям насамперед призначений для сортувальних центрів. GPS-трекер – це дуже маленьке устройство, там, наприклад, 2 на 5 сантиметров. И оно маскируется под какой-то мусор, под какую-то банку, возможно, под какую-то батарейку, что-то типа такого. И оно просто бросается всем мусором, который мы относим в сортирующие пункты. Оно отслеживает позицию, мы ее просматриваем в реальном времени. Просматриваємо, де закінчується путь GPS-трекера. Таким чином, сподіваються хлопці, їм вдасться визначити ступінь сумлінності пунктів сортування сміття. Зібрані дані потім планують відобразити в застосунку екологічна карта, який також самі і створюють. Много случаїв і громких скандалів в інтернеті по поводу деяких компаній. І тому наші друзі і ми решили заняться этим делом, чтобы понимать, реально ли перерабатывается тот мусор, который мы сортируем, тратим время. Найскладніше ж у проєкті – зробити пристрій настільки міцним, що він міг витримати тонни сміття, доїхати до кінцевої локації та передати інформацію. А ще знайти фінансування на виготовлення трекерів. У середньому один обійдеться 300 гривень. Олександр Тущенко, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Ще більше новин на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Гарного та продуктивного вам дня! Побачимося у наступному випуску новин на відкритому.